У ворога недостатньо сил, аби зламати лінію оборони українських військових на Запорізькому напрямку. Про це повідомив Суспільному керівник Запорізької військової районної адміністрації Олег Буряк. За його словами, нині військові Російської Федерації намагаються укріпити свої позиції на окупованій території. Такого потужного наступу для того, щоб зламати нашу лінію оборони, у ворога недостатньо сил. Вони десь приблизно там один к одному. А для того, щоб наступати, їм потрібно мати перевагу в силі, в живій та в техніці десь 5 разів. Ну, якщо у нас 10 тисяч, то їм треба 50. Якщо у нас 40 тисяч, то їм потрібно 200 тисяч на цьому напрямку. Якщо б була така б огромна сила, накопичувалась би на той стороні, ми б все це бачили. За даними Генштабу Збройних сил України, російські війська здійснюють локальні наступальні операції на Запорізькому напрямку. 18 січня ворог намагався прорвати оборону в районах Оріхова та Гуляйполя. Але широкомасштабний наступ на Запоріжжя неможливий, вважає військовий аналітик Михайло Жирухов. Ці удари, оці якісь намагання, це може бути просто для того, щоб ці війська знаходились в постійній бойовій активності, у бойовій готовності. Тому що сидіння в окопах для солдат – це дуже погано, для командування дуже погано. Тому я б не думав, що це ось такі локальні операції, це є такі передвісниками великої операції. Ні, цієї операції сил недостатньо у росіян, у них недостатньо боєприпасів, недостатньо особового складу. На думку Михайла Жирухова, на Запорізькому напрямку окупанти діють за сценарієм Донецького. Вони і далі будуть намагатися знайти таку прошарину в нашій обороні. Точно так же вони діяли на Донецькому напрямку. Коли вони почали одночасно наступ на Вугледар, на Мар'їнку, на Авдіївку, на Бахмут. І от під Бахмутом вони побачили, що там є прошарина, що наша оборона більш розріжена, от там вони сконцентрували свої сили. Точно тут і таке. Вчора там або на днях було на одній ділянці, завтра або післязавтра умовно на іншій ділянці. Тобто сил не так багато, щоб атакувати по всьому фронту. Тому для росіян дуже важливо знайти ось такі слабі місця.